На Запорізькому шосе обвалилося дерево і порвало лінії електропередач. Інцидент стався у 5:30 ранку на очах у кількох перехожих. Ніхто не постраждав. Величезна гілка старої акації біля дороги відірвалась і впала на проїжджу частину. Дерево повністю перегородило тротуар. Очевидці одразу викликали патрульних, місце завалу огородили сигнальною стрічкою. Однак розчистити шлях і прибрати гілля мають комунальники.